Новий сезон розпочався наймасштабнішою в Україні виставкою демонстрацією сільгосптехніки у відкритому полі – шостою битвою агротитанів. У селі Степовому Тетіївського району Київської області зібралися представники провідних компаній, що виготовляють та продають техніку сільськогосподарського призначення. Традиційно битва агротитанів є територією для демонстрації технічних новинок у галузі сільського господарства та показу перевірених роками моделей техніки, що використовуються для обробітку землі. Серед учасників виставки компанії, що добре орієнтуються в потребах сільськогосподарських підприємств і пропонують найсучасніші рішення для розвитку аграрної галузі. Холдинг ВК «Технополь» на виставці демонстрації «Битва агротитанів» представив ґрунтообробну техніку власного виробництва – боронегідравлічну БГ-14 та подрібнювач причіпний ПТ-6. Всі бажаючі також мали можливість оцінити якість та потужність трактора торгової марки «Кубота», що реалізовує холдинг ВК «Технополь». Побачити та оцінити переваги точного землеробства можна було під час демо-показу техніки. На битві агротитанів представлено 150 одиниць техніки в дії та 450 одиниць техніки в статиці. На участь в демо-показі холдинг ВК «Технополь» представив культиватор АК-8,5. За рахунок своєї універсальності культиватор АК-8,5 виробництва заводу ВК «Технополь» застосовується на всіх видах ґрунту. Має гідравлічне регулювання глибини, що дозволяє проводити культивацію на глибину 6-15 см. Результат роботи культиватора АК-8,5 привернув увагу відвідувачів виставки. На всі питання відповідали менеджери холдингу ВК «Технополь». Такою була битва агротитанів, що стала насиченим початком осіннього виставкового сезону. Аграрії жнивують, а виробники техніки дбають про те, щоб земля віддячувала їм щедрими врожаями.